Стан доріг у селі Свобода залишає бажати кращого. Загалом їх тут 35 кілометрів. Минулого року вже відремонтували половину місцевих шляхів. І на цей рік розробили 5 проєктів щодо ремонту, які подали на програму регіонального розвитку. Що навіть і нічого не буде по цим з регіонального розвитку, в 2017 році ще одну дорогу ми зробимо обов'язково. Тобто кошти ми вже маємо. Так що я думаю, що до кінця року десь кілометр дороги ще маємо зробити. Тим часом дороги обласного підпорядкування, які проходять територією сільської ради, в жахливому стані. Ремонт тут не робили ще з 2010 року. У 2016 році жителі села та місцеві депутати спільно за власний кошт зробили поточний ямковий ремонт. Цього року люди також готові посприяти у проведенні ремонтних робіт. Проте з коштами проблема і тому гарантій ніяких немає, каже сільський голова. На цей рік вже підходили знову ці ініціатори, що буде виділено кошти чи не буде, не знаю. Я не можу на то сказати, що ми бачимо, які дороги у нас між районами. Ці дороги у нас не прив'язані ні до району, ні до будь-якого там міста, так що ми є все в останній черзі. Про додаткові кошти на ремонти доріг тут знають. Проте навіть не сподіваються, що з цієї суми щось перепаде і на їхнє село. Там виділено 50 мільйонів. Доларів чи євро там на об'їзну Берегова і між Береговим і Мукачевим, так до Берегова нам 35 кілометрів. Я думаю, що нам з того не світить, тому що ці дороги, ці кошти всі будуть виділятися лише на об'їзну дорогу. Жителі станом доріг вкрай незадоволені. Не розуміють, чому з боку влади така байдужість до цієї проблеми. Дороги взагалі ніякі. 10 кілометрів треба їхати машину от туди, щоб з цього села до того села доїхати 10 кілометрів, а з слідуючого села до Звінкового, взагалі то 5 кілометрів, то така вже дорога. Танком тільки їхати. У нас взагалі доріг нема, якщо говорити. То що тепер їду більше як 5-10 кілометрів, можу їхати, якщо їхати мені в Берегово, то буквально 30 кілометрів відси від нас, мені треба 2 години їхати. Що говорити за дороги? Їх нема у нас практично. Це ужас. Це не дорога, тут дороги немає вже. Тут невозможно проїхати. Часто ламається, кожен день ремонтуємо, машини не видержують взагалі. Я не знаю, що буде далі, але тут вже невозможно їхати. Ну що дороги? Дороги ідеальні, європейського качества. Я в наяві, що проїхати невозможно. От і все, всі от дороги. Через проблеми з дорогами транспорт місцевих постійно ламається. Тут це зробили добре дороги. Тут у нас в основному в прошлий раз їхав жінкою в лікарню, то автобус треба було виходити як за Данилівкою. Треба було зупинятися і вилазити всім, щоб міг далі поїхати автобус. Проте тут розуміють, що фінансування на всіх не вистачає і що в першу чергу будуть проводити ремонтні роботи, які розпочали ще у 2016 році. Спілкувався прошлу неділю з головою адміністрації. Поки що каже, що на 17-й рік заплановано лише по регіональному розвитку ті об'єкти, які були розпочаті в 16-му році, і їх треба завершити вже в 17-му. У селі мають надію, що від проблеми поганих доріг у Свободі колись таки звільняться.